Хода розпочалась від кафедрального собору Кашпирівської Божої Матері. Люди йшли проспектом Центральним, далі вийшли на Херсонське шосе. Пам'ятний знак жертвам голодоморів та політичних репресій, що на Херсонському шосе, став кінцевим пунктом ходи. Тут відбудеться мітинг та вшанують померлих хвилиною мовчання. Учасники ходи стали навколо кургану з пам'ятним знаком. Це представники влади, громадськості. Людям є що розповісти про ті роки. Я не пам'ятаю ті дні Голодомору, але 46-47 мама мені розказувала, що приходилося використовувати вже ту картоплю, яка була непридатна для їжі, і вона таким чином нас годувала. Микола Гравченко розповідає про свою бабусю, яка померла від голоду в 1933 році. Мені про це розповіла моя тітка Марія. І от ми сиділи біля хати, і вона розповідала за цей 33-й рік. Бабушка помирала від голоду, баба Єлизавета. І вона підізвала до себе мою маму і тітку Марусю. І вмираючи, вона їм сказала: краще ви, якщо не будете що їсти, краще помирайте, а не їжте чоловічину. Літію за померлими відслужив митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Промова про трагічність цього дня. Сьогодні 85-ті роковини трагедії, яка забрала за різними підрахунками, але в загальному близько 100 мільйонів українців. Тих, що померли від голоду, і ті, що не народилися. Баштанського району та Баштанської і Лоптівської ОТГ. Горщики з зерном та свічками до пам'ятного знаку від кожного району та об'єднаної територіальної громади області. Оголошено загальну національну хвилину мовчання. Після неї – покладання квітів. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.